Фестиваль фотографії у такому форматі у Дніпрі проводиться вперше. Цей проект народився завдяки співпраці облдержадміністрації та Музею українського живопису. Представити свої роботи запросили більше 70 майстрів художньої фотографії з усього регіону. Відбирали суворо. На експозицію потрапили 400 світлин з початкових 700. Півтора місяці підготовки йшли до мети – показати регіон крізь об'єктив фотохудожника. На додаток до виставки – освітні лекторії. Як знімати в Інстаграм, як накладати фільтри. Лекція для начинающих фотоделия, например, будет лекция Давида Дубницкого, нашего большого друга. Это фотография, это жанровый портрет с элементами эротики. То есть в воскресенье у нас будет женский день. То есть будет у нас лекция, как с помощью фотосессии повысить самооценку и настроение женщины. Усі світлини настільки різні та самобутні, що важко сказати, чому з-поміж усіх інших відібрані саме вони, що в них спільного. Ми вирішили почути, чим керувалися митці при виборі робіт і взагалі, навіщо вони беруть участь у проєкті. Пригласили поучаствовать друзі. Вот. Когда увидели фотографии, это мое увлечение. Вот, поэтому, когда увидели мои фотографии, ну, пригласили поучаствовать. Ну, вот мне интересно и поучаствовать, и посмотреть. Вот, особенно мне интересует аналоговая фотография. Вот, то, что снято на пленку. В какой-то мере привычка, в какой-то мере... Ну, надо участвовать. Выставки всегда – это какой-то выход творческого фотографа в наше время, хотя, в отличие от Запада, они не дают, ну, или дают очень мало практического результата, потому что на Западе выставки в результате делаются либо книги, либо фотографии продаются. Ну, здесь просто… Можна сказати, що це підтримуюча реклама фотографа. Навірно, так. Марк Михайлович на виставку відправив роботи про Крим, Бахчисарай, Коктебель. Протягом років художник знімав Кримський півострів у період міжсезоння. Любить казкову красу ландшафту, який постає перед його об'єктивом. Крім доволі знайомих пейзажів, на експозицію потрапили роботи зі світу фентезі. Робота фотохудожниці Оксани Одинець називається «Невідомість». Вона свого часу зайняла призові місця на міжнародних конкурсах за кордоном. Цей проєкт дає можливість показати всю школу дніпропетровської фотографії, всю її багатосторонність і всіх учасників. Тут дійсно дуже багато учасників, від самих молодих до відомих метрів. Тобто цей проєкт, він... такой значимый для нашего города, и я очень благодарна организаторам за то, что они пригласили поучаствовать в нем. Станислав Пивонос, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.